Єдиний волслей в Україні. Після 30 років забуття він знов поїхав дорогами міста. Протестуємо дива британського автопрому. Колись це авто придбав моряк з Одеси. Так британська машина потрапила в Україну. Як вона опинилася в Дніпрі – таємниця. Але 30 років авто іржавіло в клубі любителів ретрокарів, доки його не побачив Віктор. У 2004 році я вступив в клуб «Марк». У нас такий дніпровський клуб любителів ретротехніки. І там в дворі стояла ця машина. Ну, сподобалась і так взяв її для того, щоб вона була. Ну, і вона стояла дуже довго. Були намагання її відреставрувати, дав людям, вони виявилися не дуже добрими майстрами, багато спортили, що прийшлося хлопцям потім і справляти. Реставрувати авто намагалися протягом 6 років. Роботу гальмувала не лише відсутність фахівців, а й те, що фірма-виробник Волслея не існує понад 50 років. Тож знайти інформацію про будь-які характеристики було неможливо. Перша труднощ була, мабуть, в виготовленні даних і кузовних елементів. Тобто, ну, кузовними елементами займався батько, оскільки у нас більше кузов. А далі вже були моменти електрика, двигатель, тобто це все було тяжело запустити, встановити електричну частину, якої нету ні схем, ні інформації. Попри складність завдання, майстри взялися за відновлення Волслею, зробили це з цікавості. Кажуть, доводилося самотужки вигадувати, як запустити двигун та який вигляд, наприклад, мав кузов автівки. Тут все цікаво, тут була тільки криша. Ага. І кусок капота от цього. От цього нічого не було. Вот этого, вот этого. Вот здесь не было ничего. Это мы все делали сами. Активна фаза реставрації авто зайняла 2 роки, оскільки деталі шукали по всьому світу. Коштувало це близько 6 000 доларів. Зараз власник планує відправити автомобіль на виставку до Львова. Олександра Фільде, Нис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».